Бандаж при пупковій грижі застосовується з метою попередження випадіння і утискання грижового мішка, а також для попередження подальшого збільшення розмірів грижі. З'ємна вставка використовується для надійного утримування грижі від випадіння. Бандаж потрібно одягати тільки на вправлену грижу, бажано лежачи на спині. На задній частині розташовані ребра жорсткості, що перешкоджають скручуванню бандажа, а повітропроникний матеріал бандажа забезпечує максимальний комфорт при використанні.